Мене звуть Денис Бігус, це підсумки дна, підсумки про, я думаю, ви здогадались, про антикорупційний суд. Господи, 2 роки. 2 роки. Величезна купа різної чиновницької наволочі просто знущалась над всією країною з цим судом. Я б навіть сказав тролили, ну якби вірив хоч трохи в те, що цим хтонічним створінням притаманне почуття гумору. Тому ні. Знущались. Вони вкрали 2 роки життя, 2 роки перспектив і розвитку у кожного з нас. Втирали весь цей час про те, що вимоги створення антикорупційного суду є ознакою мало не зовнішнього управління країною. Там щось буботіли про неприпустимість зазіхати на нашу солов'їну, автентичну, виплакану корупцію, бо то є наш особливий національний шлях. І взагалі, того суду немає в цивілізованих країнах, та? Тільки по Зімбабвах, а ми не Зімбабве. Щоб нарешті, витративши на оце борсання 2 роки. По-перше, вхезатись від прямої загрози не отримати гроші. Дати задню, на радість всім, на радість мені, прийняти закон, але внести в нього по-тихому правку, яка врятує від антикорупційного суду фігурантів нинішніх справ Національного антикорупційного бюро. Правку, від якої зараз тихо офігівають шановні західні партнери, а я просто волаю від нерозуміння. Навіщо? Як можна було догріти ситуацію до прямої заяви «фіг вам», а не транш МВФ, якщо не буде суду? І зробити суд вже не продуктом партнерства і здорового глузду заради розвитку країни, як би це було 2 роки тому, а тупо поступкою, щоб не сердити умовне МВФ. І все одно всіх вибісити. В чому логіка? Щоб що? Щоб справа Насірова або Мартиненка, не знаю, Розенблата або Труханова, або ще 3 десятків високих фігурантів не потрапила до антикорсуду. Це вартує публічного приниження. Ну або, можливо, це була якась принципова позиція, щоб запхати туди бодай щось, але показати цим західним бюрократам, що українська корупція так просто не здається. І наостанок тицьне їм маленько, але гордо. А я не знаю, як це назвати в телеверсії, але ви зрозуміли. Типу, як тобі таке, Ілон Моск? Що, курви? Хотіли нам тут шанс на нормальний суд? Знаєтесь на правосудді і законах, лохи? Доки ви вчились демократії та колонізації Марсу, ми вчились намахувати увесь світ собі на гірше. Це наше айкідо. Не те, де використовують силу суперника собі на користь. Ні, ми використовуємо добро партнерів собі на шкоду. І в нас в цьому мистецтві чорний пояс, чорна краватка і чорний рейндж-ровер. Це якась логіка дитини, яку цілий день вмовляли вилізти зі свинячого багна. Врешті пригрозили залишити без вечері, і вона вилізла. Але наостанок трохи нажерлася. Ну, на знак протесту, щоб знали, як силою робити їй краще. Вони, як і раніше, розводять кошенят, тільки це розведення вже досягло якихось гомеопатичних пропорцій. Звідки з'явилась ця правка? Вона була завжди. Ну що ви? Ось же вона є в кінці там дрібним шрифтом. Ну, вона не дуже помітна, і ми про неї не встигли поговорити, її ніхто не озвучив на комітеті, але це виключно через брак часу. І взагалі, ви хотіли закон про антикорупційний суд, то ось він. Ну ні, якщо ви хотіли хороший закон про антикорупційний суд, ну такий ефективний закон, ну, знаєте, про це потрібно було якось зазначити одразу. Це ж різні речі. Зараз, мабуть, у МВФ прикольно. Ну, вони обіцяли гроші за закон про антикорупційний суд. Закон є, але трохи з намахуванням. Що має бути? Трохи фальшиві долари у транші? Гройсман. Господи, Гройсман обіцяв звільнитись, якщо не буде закону про антикорупційний суд. Всі вагались. Тепер в нас є закон, який трохи нас намахує. І залишається Гройсман, який намахує нас в значно більших масштабах. Чи з таким законом Володимир Борисович залишиться на посаді, але буде інколи прогулювати? Коли прийняли антикорупційний суд, але до того, як стало відомо про цю правку, мені попри всю радість здавалось правильним поговорити про ті роки, які ми витратили на його прийняття. Про те, що цей суд точно не буде панацеєю, він лише шанс, давайте це розуміти. Він лише початок якогось шляху, і витратити 2 роки тільки на те, щоб вийти на стартову точку. Це злочин з боку всіх, хто затягнув цей процес. Це шанс. Шанси потрібно реалізовувати швидко. І ці роки в нас просто вкрали, їх не повернути.
Тепер виявляється, що ні, не просто вкрали, крадуть і далі. Підсумки дна. До зустрічі.